Ксюша народилася, ми зразу почали займатися спортом. Це був такий епізодичний спорт, те, що ми вміли, те, що ми знали. І коли ми в 98-му році дізнались про те, що існує такий міжнародний рух, як спеціальна олімпіада, наше життя повернулося до спеціальної олімпіади і після спеціальної олімпіади. Ми вийшли на значно другий рівень життя. Ми здобули якусь впевненість у собі. Ми зрозуміли, що у нас є куди рухатись вперед, що у нас є мрія. І ось якраз спеціальна олімпіада допомогла нам стати такими, якими ми є сьогодні. Сьогодні Катерина без проблем встає о 6-й ранку, йде на пробіжку і біжить крос до 10 кілометрів з татом, зі мною, я коли виходить. Тому я бажаю вам бути здоровими, бути щасливими і ніколи не здаватись. І хай приклад Каті, ми ніколи не кажемо про те, що ми хвалимось дитину, чи ми якось її виславляємо. Ні, ми кажемо про неї тільки для того, аби ви мали також якусь надію і ви побачили, що не все так погано в житті, що і від наших дітей можна отримувати велику радість і велику вдячність. Дякую вам за те, що ви є, за те, що ви працюєте з такими дітьми. І Катя хоче сказати вам... Я бажаю все здоров'я! Дякую!